Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Сервіс називається MES GPT Pro. Ось так вони його назвали. Вони його рекламують як сервіс генеративним штучним інтелектом, що дозволяє розв'язувати якісь математичні задачі, що тут можна завантажити текстом чи формулою, він усе докладно, покроково розповість, як він це робить, все пояснить і все буде добре. Я намагався про це розповісти, думав так, але коли я став його перевіряти більше разів, ніж 2-3-4, виявилось, що в якихось випадках він працює правильно, в якихось випадках він працює неправильно. Тому якщо коротко, то користуватись цим сервісом, на жаль, не рекомендую. Вибачте, тому що ми не можемо, не дослідивши докладно, зрозуміти, коли результат правильний, коли ні. Зараз те, що ми дивимося на екрані, це приклад того, що він розв'язав правильно. А це задача, те, що він розв'язав неправильно. Чому взагалі це було б цікаво? Я поки що не знаю таких сервісів, на жаль, які це роблять. Тому що якщо генеративний штучний інтелект може правильно там у 99% випадків розв'язувати математичні задачі правильно, те, що людство вміє робити, то, в принципі, для нього немає ніякої різниці розв'язувати ті задачі, що людство розв'язувати вміє, чи ті, що людство розв'язувати не вміє. Тому може тут виникати якісь нові ідеї розв'язання тих математичних проблем, що поки що не розв'язані. Але, на жаль, хоча вони тут в них є платна версія, тому я їх можу так коротко характеризувати як шахраїв. Тому що якщо ви робите спеціалізований математичний сервіс, який вам дає невірне розв'язання задачі, і берете ще за це гроші, ніяк інакше, як шахраїв характеризувати не можу. Скажімо, якби авіакомпанія була з шикарним сервісом і класними літаками, які б літали не туди, куди ви скупили квиток. Щоб не завершувати на негативній ноті, я хочу показати інший сервіс, який рекомендую використовувати, Wolfram Alpha. Вони обіцяють сюди якось прикрутити штучний інтелект, поки що цього, здається, немає. Але ж цей сервіс, який формалізований, ось тут перевіряти не треба, він усе покаже правильно. В них там принаймні більше 30 років досвіду створення програм такого роду. Тут реалізована уся шкільна математика, уся вища вузівська математика, матаналіз, лінійна алгебра, тензори, матриці, вектори. Усе це тут правильно. Специфічний доволі інтерфейс, до нього пристосуватись треба. Не покажу, це аналіз функції якоїсь. Давайте щось вигадаємо там. Це те, що я йому писав, да? X там в п'ятому ступені мінус
7 в ступені х плюс 20 мінус 7 в ступені х, все одно корені будуть. Ну, подивимось, як він його проаналізує. Вибачте. Тут великі, маленькі літери, не одне те саме. Так, знайшов два корені приблизно, ну, точно розв'язати тут не можна. Визначив рейндж. Розклав в ряд. Похідна, інтеграл. Тобто, щодо такого математичного помічника рекомендую Вольфрам Альфа, ну, а я буду продовжувати шукати щось таке, що на базі генеративного штучного інтелекту нам буде давати правильні відповіді, а не те, що тут пропонують деякі сервіси. Ну, ось такий в мене сьогодні сумбурна доповідь. В мене все. Дуже дякуємо, цікаво. Головне, що ми знаємо, це не 100% дає правильну відповідь, тому потрібно бути вкрай обережним. І дякуємо за програму. Вольфрам Альфа 100%. А те, ну, вибачте, навіть і не 80. Да. Тобто шукати, де він помилився, де ні, ну це така історія, не дуже цікава, мабуть.